без мене нічого сказати не треба. Ну, 12 часу буде точно. Ні, ще нема на звільнення людини, бо все ніхто нічого не буде. Поки не буде, Цоя хай вирішує, нема звільнення. Ну, я розумію, ну, я ж не можу нічого зрозуміти. Добрий день. На порядку денному у нас 6 питань і 7 різних без управління фінансів та економіки щодо виконання протокольного доручення. Хто за даний порядок денний, прошу вам слово. Дякую, одноголосно. Переходимо до першого питання. Про схвалення проєкту рішення про добровільне приєднання до територіальної громади міста обласного значення. Валентина Івановна. Давайте вторую просто розповідати. Тоді не проти, так? Друге питання. Тоді виконання програми розвитку краєзнавства в місті на 17-20 роки. Багарита на Любов Петрівна, начальник культури. Є Багарита? Людмила Івановна. Вона на заходах. Так, яка різниця? Нам знімає питання. Будь ласка, пройдіть виконання програми розвитку краєзнавства в місті на 17-20 роки. Знайомилися? Є ми питання, будь ласка, по тексту. По тексту я дивлюся, тут у вас була етнографічна експедиція в Куземі. Успішно дивився, хорошо проїхали. Добули зор, ми добули три вишитих рушника, один дуже цінний. Це рушник, який робили тільки в Куземі. Називається Настин та Сіці. Там спеціальна вишивка, така специфічна. Це полотно і на полотні там ну, це, рукоділля якби лише роботи. У мене місце можна робити, тому що вишивала. А в інші села планується провести такі? Планується, але ж брак транспорту. Тоді це у нас дуже грошей просить. А може звернутися в тергромади? Зараз не так просто, зараз всі хочуть мати музеї. І коли починаєш переконувати, що ваш експонат повинен бути краєзнавчого музею, щоб на нього всі дивилися, всі бачили, він каже, та ні, ми будемо робити шкільний музей, і зробить якусь кімнату на особливо патріотичних людей, на перегляд, які розуміли, що ці експонати повинні бути. Так, є запитання? Є пропозиція винести даний проєкт рішення на розгляд сесії, будь ласка. Прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до міської програми функціонування та розвитку комунальних та комерційних підприємств Охтирської міської ради, Охтирська центральна районна лікарня та Охтирська міська стоматологічна поліклініка на 19-21 роки. Вважаю проєкт рішення. Пропонується внести зміни додаток 1, а саме перерозподілу видатків міського бюджету з видатків оплати комунальних послуг, а саме теплопостачання на оплату послуг, крім комунальних, на загальну суму 260 тисяч. 200 тисяч хочемо перерозподілити з тепла, а 60 тисяч вони були виділені в сесії в червні місяці на лагузькій території, і ми їх встигли використати, так як прийшла реорганізація, і ми просто повинні вписати в цю програму, щоб вони змогли ними скористатися. А на 200 тисяч вони хочуть, їм потрібно здійснити оплату диспетчеризації 4 ліфтівного будово-головного корпусу, монтаж постанового для роботи з системою охоронної сигналізації 8 кімнат, які також будуть зберігатися наркотичні препарати, а також взяти під охорону лишні будівлі, вимоги хірургії, ортопедії та облаштування спеціальної громади хірургічного відділення для тримання
осіб, які знаходяться під вартою, на суму 129 тисяч. По поводу ортопедичного хірургічного відділення, у нас же ж там дали ось на арену. Ну, якщо знову, що туди переїде все це ще онкологічний диспансер, це кошти використання для облаштування в підвалі аптеки. Зараз вона ще знаходиться на Сумській. Але також чекає переїзду, вона не приїжджає, тому що воно не облаштоване, а там також вона буде зробитися кондиціонування. Ні, це та, що знаходиться, да, навпроти Сумська 55, навпроти амбулаторії на Кобу. Вона тут ще знаходиться і немає можливості також переїхати, тому що там по нормах ще не все зроблено. То це втікає чи приватна, чи комунальна? Це... Сфера. Ну так, да, там зрозуміло храниться, це момент, це в тому числі підвищення. На комунальні послуги... Четверте? Вас виконуєте кошти. Скажіть, будь ласка, на систему кондиціонування, що цілі виділяється? Ще договор не заключений, в тому числі благодаря вашим старанням, персонально вашим, по вилученню документації. По вилученню якої документації? Проєктної, виконавчої, завдяки вашим старанням, поверненням, вилучена документація прокуратури, слідчими органами. Тепер лікарня не має змоги заключити договір на обслуговування цієї системи. Нічого не задавати які питання. Приїжджали ж кондиціонерщики, перевіряли роботу. Заключити треба договор. Щоб заключити договор, треба всю технічну документацію. Про що заключати договор? А ви ж помогли її виключити. Скажіть, будь ласка, на приміщення лікарні є аптека. Хто може. Ну, чи можете ви контролювати якраз її діяльність? Я маю на увазі, я знаю, що це орендатори, да, якимось чином серійно, ну, хтось може якось до них звертатися чи щось просити, вимагати. Якщо це не комунальне, ну, а от якщо, допустимо, люди продають, скажімо, ліки, а нема сертифіката якості. Коли попросили, я особисто була учасником цього, бо сама пострадала, підкачувала. Коли спитали, дайте, будь ласка, сертифікат на те, що ми купили, у них його немає. Вони надали вже, ну, як питались надати в телефонному режимі, вже години через 4, мабуть, це вже. Знаєте, сертифікат, звичайно, може знайдеться. Але на момент тоді, коли все це трапилося, зразу нічого, ну, взагалі нічого не було. Рекомендувати ми не можемо, але... Ну, рекомендаційно якось, так. Золотим лікарем, щоб вони не... Ну, все рівно це питання треба піднімати, вони не мають права, раз вони на території лікарні, люди сподіваються, що все буде нормально. Тобто, ну, у мене... Питання прохання, це нам було з приводу в новому корпусі, так, я особисто купувала, і тоді система капельниці була, ну, якби непридатна, і дуже послідки були не дуже гарні, але сертифікат у мене відсутні були на те, що, ну, просто в мене таке прохання, тобто, я думаю, вони зацікавлені, що теж вредні. У мене таке питання, там зараз знаходиться ця приватна аптека, виключення договору, все там. А чого не зробити, так як ви кажете, ЦРМ, своя аптека, щоб працювала і своя аптека?
Ні, вона як клініка, вона як склад. Там просто храняться медикаменти, які закуповуються на лікарні. Вона не відпускає. Ну, четверта аптека, вона ж може відпускати. Четверта аптека, вона буде зараз заходить. Так, це дуже хорошо. Тут буде заходить комісію по оренді, пробили, приміщення визначене, вони зараз заходять. Четверта аптека буде конкурентна. Структура, то можна буде пробувати. Трошки за аптеки там вопросів ще більше, ніж почасно. Тож, да? Сертифікати? Ні, сертифікати не є, там друге. З інсулінами там. З інсулінами там договір вже заключений з декількома підприємцями, хто займається аптечною мережою. І я думаю, що все-таки питання. Ні, ну конкуренція повинна бути, щоб не одна аптека монополіст там була. На території комунальної больниці повинна бути комунальна. Ні, мають право йти, звичайно, але тоді будуть ці. Ну, так тільки рисувала там, ми їм дали вже 2 роки назад там приміщення, прямо в прийомному відділенні, це прийомний покой, де рамка. Вход в прийомне відділення, зліва там комната. Ми їм 2 роки назад дивилися приміщення по рішенню комісії, ставити свій аптечний пункт прямо от з колес. Вони туди не захотіли заходити. 2 роки. Ну це, звісно. Тепер вони заходять, тільки вже приміщення поліклініки. Ну, добре. Інші запитання, будь ласка. А з приводу буфету, ну, от люди приїжджають там із села? Тоже саме. Місто з аптекою, так, 2 приміщення, комісія проведена по оренді, буфет і 4-та аптека. 2 приміщення за тобою. Це дуже. Подалеку йти, ось приїхали в черзі, сидить люди на якийсь коридор. Ну, там хто продає, чи втримує. Дякую. Є питання, будь ласка? Немає. Пропоную даний проєкт рішення винести на розгляд сесії. Хто за, проти, за, одноголосно. Дякую. Наступне питання про внесення змін до міської програми фінансової підтримки та розвитку комунального некомерційного підприємства Охтирської міської ради, Охтирський міський центр первинної медико-санітарної допомоги на 2019 рік. Зміни до програми в частині перерозподілу залишкового використання коштів від проведеного відповідних обмінах придбання продуктів харчування для дітей з МОЗ забезпечення сімей суми 1697 та придбання технічних засобів уявного забезпечення сімей суми технічних засобів для осіб з інвалідністю на суму 45 тисяч на придбання туберкуліну для виконання плану на туберкуліну діагностики серед дитячого населення. Суми 46-75, тобто ми перевищаємо кошти всередині програми. А це харчування дітей, це по мрії, чи це ваша школа? У вас своя школа? Це магазин, просто молочну смісь. А, молочну смісь, я про це за це хотів спитати, що там до 2 років, так, і за період півроку вже пройшло, зекономили кошти, і ми пропонуємо перерозподілити. Молочні смісі готуються готові, чи воно просто роздається в упаковці? В пачках і роздаються, так. А я вже це ще спрашиваю, що раніше готували, а зараз ще готується чи ні? Так, які ще питання? У мене пропозиція даний проєкт рішення винести на розгляд сесії. Будь ласка. Одноголосно. Дякую. Туберкулінову відповідь. Дякую. Ігор Юрійович, привіт. Повертаємо до першого питання про схвалення проєкту рішення про добровільне приєднання до територіальної громади міста обласного значення. Вже інформували, приймали рішення. Яке питання? Ради про добровільне приєднання і створення батарей таким чином. Є процес, наче навіть процедура визначена постановленими рішеннями Верховної Ради. Ми йдемо по цьому процесу на виконання цієї процедури. Ми виносимо питання на розгляд сесії про схвалення проєкту рішення добровільне приєднання. Потім, в випадку прийняття позитивного рішення, цей
рішення направляється, і його питання направляється до міської державної адміністрації. Якщо вона схвалює, дає позитивний висновок на приєднання, далі вже йде процес об'єднання і наступна сесія, там вже спільне буде рішення про створення об'єднаної територіальної громади. Ваш прогноз який? Воно, ну, як не вийде так, що ми беремо такий важкий тягар, який нам прийдеться нести. Тобто ми, які плюси в цьому, які мінуси, от на ваш погляд? Ну, однозначно, це відповідь дуже важко, тому що для того, щоб знати відповідь на це питання, потрібно знати повністю структуру витрат, інфраструктурне навантаження по цій громаді. На сьогодні вони, ну, загалом, то я знаю, але, ну, питання розібрано. Однозначно на цьому етапі, на першому етапі, економічно вигідніше приєднання їм, ніж нам. Це однозначно. Але якщо враховувати всі позитивні моменти, які можуть бути реалізовані, теоретично можуть бути реалізовані, то є досить значна вигода і для міської громади. Ну, зокрема, це земля, це межі територіальної громади, це надходження від оренди земельних паїв, це можливість створення, у випадку створення ОТГ, опорної школи, що ми зараз зробити не можемо, а тоді це ми зможемо зробити. Ну, як і думали, на базі... Покращить підвезення дітей, ця проблема зніметься. Підвезення і дітей підвезення. І ми думали тоді зробити опорну школу на базі гімназії, під опорні школи виділяються відповідні фінансові ресурси, вони фінансуються з державного бюджету. Якщо ми затягнемо цей проєкт через ОТГ і зробимо на території міста опорну школу на базі гімназії з відновленням там інвентарію, спортивної зали, гуртожитку. Основного приміщення. Тобто нам буде трохи краще відновити ті приміщення, яке зараз вже почати ремонт, і воно за завалить. Школу. Оте приміщення, що перекрив основне. Ні, воно достатньо непогано насправді. До того, це пам'ятка архітектури своїх, воно зовсім не проще. А зробити його можна, і там, я думаю, що воно ще послужить один десяток років, воно основне приміщення гімназії. Старе, воно непогано в стані, просто там значні потрібно фінансове вливання для його відновлення. Якщо вдасться затягнути цей проєкт і профінансувати його через субвенцію державного бюджету по інфраструктурний розвиток ОТГ, це буде дуже гарно, це плюс для міста буде. Питання таке по земельним ресурсам, там якісь інформації по цим селам, які до нас приєднуються, ну, що про утворення ОТГ є, земля кому належить, там держава користується, ну, ліс, наприклад, держава користується, там є вільні ділянки, ще такої інформації немає? Звичайно, немає, не може в нас її бути, тому що це на сьогоднішній день інша одиниця адміністративно-територіальна, це сільська рада. Звичайно, на сьогодні ми ніякого впливу і доступу до цієї інформації не маємо. Те, що там є землі держлісфонду, землі Лесного парку, землі сільгосппризначення, це однозначно вони є, але скільки яких ми маємо. Це не така проблема, щоб ми не знали, що ми відповідний відповідь робиться. Запит, це все зводиться в інформаційну базу, це не є проблемою. І по населенню, там вже є якісь пільгові категорії, там пенсіонери, це ж теж ця інформація повинна працювати, щоб ми знали. Вона і зараз працює. Тобто є ця інформація, скільки кого? Тільки ми займаємось по місту, такі самі структури є по району, вони ж працюють. То ж саме, що все те саме. Так, є ще запитання? У мене пропозиція даний проєкт рішення винести на розгляд сесії. Що голосувати? За? Дякую, одноголосно. Будь ласка, наступне питання. Прохід виконання міської програми «Світа міста Фрика» на 19-21 року. Пропоную запитання. Чи слухай доповідь? Давайте, наступаємо, значить, з
за звітний період відвідування світу з публічними фотографіями проводиться робота по виконанні зазначених програм. І на сьогоднішній день знаєте, що у нас спеціальні дитячі навчальні заходи. Якщо цікаво, то буде ставити цікаво, наскільки навчаються, скільки відповідають. Так, цікаво, читали. Я думаю, що краще все-таки запитання. Подумав, що це українська школа, тут вказано, що забезпечені там парти придбані. Ну, скільки у нас ще таких класів, які ще не обладнані? Там є ж? Є такі класи, найбільше там є третій школі. Вважаю, що не зовсім правильно це, але заклади вирішили. А на даний час при парті ще не приймані такого бутаракласу, парті будуть тимчасово використовувати двох місць парті. Всі інші школи там по одній парті, де це комісті на добавляться, що доручили за нами були зроблені, і воно все в процесі коштує. А по третій школі гроші розірвали на парті? Чи вони перемістили? Перемістили? Так. Для того, що завтра, що воно. І що, от ми проєкти, вони цільове призначення. Те, що цільове було, вони їх викупали. Вони на штрафу там і більше. Вони співфінансування мають, так? Так, вони співфінансування, я теж саме питання задавав. Вони давали співфінансування, і вони могли переробити, коригувати, туди чи сюди їх спрямувати. На дидактику, чи на мебі, чи на парти. Вони їх вирішили на проєкти, де будуть дуже настаряти. Те саме. Так що партами буде забезпечено. А по шостій школі там парче? Там проблема в чому по шостій школі. Вони замовили одному замовнику, але їх так, ну як сказали, їх кинули, і вони замовили другому. До першого вересня парту буде поставлено. Завтра там проблема. Питання по інклюзивно-ресурсному центру. Скільки зараз там дітей на обслуговування? Проведено обстеження 149 дітей за минулий навчальний рік. Конкретно скільки обслуговується якимось логопедом, дефектологом і так далі, цифру сказати не можу, але групою точно гарантовано, вони все набрані, вони сформовані відповідно до нормативів і робота ця проводиться. Єдина на даний час проблема інклюзивно-ресурсного центру, я вважаю, що дуже гарно. Рік був спрацьований, робота налагоджена була, але в силу різних причин і обставин на даний час директор звільнився, оголошений конкурс, і на даний час йде процес подачі заяв на участь у конкурсі, і знову нам потрібно було налагоджуватися. Дуже прикро, що ми разом з вами не змогли допомогти директору, а ставити багато колеса для того, щоб людина прийняла таке рішення. Тому що люди самі педагоги, тому розуміли так само, з собою ми людина дома відключатися. Але люди, інші педагоги, вони не витримуються, вони звикли себе поважати. І якщо до них таке відношення, то вони просто-напросто розгортаються і... Чим ти розключався там директором? Я вам кажу, що... А тим відвідуваннями своїми, тими придирками своїми. Де, скільки було до відвідування? Цього достатньо. Я жодного разу за прошлий рік там не був. Жодного разу. То, що депутати інші ходили, це інші. Ви що робили, достатньо. Що не треба, то говорити неправду. Галина Григорьевна, давайте оставимо. Не оставимо. Я вам приведу человека, которого растоптали. Давайте, мы это опустим. Я даже... И человек нашел, скорее всего, лучшее место, чем здесь. С керівной посады человек просто так не уходит. Дальше. Рядовым идти в армию, с керівной посады лучшее место. Ну, рядовым в армию. Наверное, человек посчитал и решил, что лучше пойти. Правильно, лучше там, чем здесь. Ты можешь там сейчас справа. Ну, конечно, там же есть. Вопрос, это ее личное дело, она решила и ушла. Все мы знаем, да, я прибыла.
Конечно. Це 149 дітей, які там вже опрацьовані, отримали ІПР. Висновки отримали, так, звичайно. Все отримали. А по, ну, це так я розумію, вони будуть в школі отримувати освіту. В залежності від висновку. Інклюзивна форма навчання, індивідуальна форма навчання, групова форма навчання. Тобто, в залежності від... Від ІПР. А скільки дітей є з цих по ІПР, там, ті, що будуть обслуговуватися іменно самим центром, що отримують послуги? Я вам сказав, що є нормативна по набору, що логопеда повинно бути, ну, наприклад, 15, не буду говорити, 15, 18, скільки там зараз точно. Якщо 15, то їх 15 або які більше набрано. Якщо у реабілітолога стільки, якщо у психолога стільки, тобто повністю набрано. По 15, по 20 чоловік. Скільки тут виживаємо? Добре. Нема питань? Ні. Є пропозиція винести дані своїх рішення на розв'язці. Прошу голосувати. Дякую за голосування. Наступне питання – підтвердження структури. Добре, дякую. Доповідач Данилюк Микола Миколаївна. Прошу вас припомнити проєкт рішення про затвердження структури відділу освіти в Київській міській раді. З ним у тій комісії, на яку доповідаю, немає. Пропоную затвердити структуру відділу освіти в складі 10 чоловік. Саме апарат управління 2 чоловіка, це начальник відділу освіти, головний спеціаліст, методичний кабінет – це 5 чоловік, директор кабінету методичного – 1 людина і 4 методиста. Бухгалтерська служба – 3 чоловіка. Головний бухгалтер, економіст і прибиральник знаходить приміщення. Головний бухгалтер, економіст і прибиральник? Так. А зарплата – 10 чоловіка. Прибиральник чи економіст? Ну, бухгалтерська служба – 3 чоловіка. Ну, 2 чоловіка. Ні, там прибиральник. Один прибиральник. Один прибиральник. Навіть бухгалтера немає. Або бухгалтер, або головний бухгалтер. Ну, моя думка, ну, з приводу цього, що це в даному складі при такій структурі робота інквізити буде паралізована. Бухгалтерська служба, 2 чоловіка прибиральниками не можуть бути рахувати, вони не зможуть виконувати роботи, як мінімум там 3 повинно бути, як мінімум. От, на 10 апарат... чоловік? Апарат, ні, вони ж обслуговують ще школи, це ж розпорядник коштів вищого рівня, ми ж працюємо також з ними. Як мінімум людина повинна бути та, яка зі школами, там вже мільйон довідок. Просто, ну, мені цікаво, що подається, допустим, структура відділу освіти, але ж, Микола Миколаївич, ви ж, мабуть, так і детально не ознайомилися з роботою, ну, все ж таки, з роботою відділу освіти. З якою? Цього, який зараз працює. Виник бухгалтерської служби чи методичного кабінету? Всіх. Всіх. І апарат управління також. Давай. Головний спеціаліст загружений до приділу. Тобто там ж також, як мінімум, одна людина повинна бути. І далі ще такий момент. У будь-які питання по, допустим, інженер з охорони праці. В кожному закладі, там, де більше 50 осіб, повинен бути свій інженер. Ну, хоча б один на всі школи, мабуть, повинен бути. Тобто по нормативам. А де норматив такий? Закон з охорони праці. Так давайте, Ніколай Ніколаївич, я вчора йому питання задавав. Людина розробила проєкт рішення. Людина претендує на те, щоб його затвердили на все місто і, ну, потім система працювала по цьому проєкту. На основі якого нормативного документу складався проєкт рішення. Чим ви керувалися? Які враховували наповнюваність класів, враховували кількість дітей по місту від 0 до 18 років. Кількість учителів. Враховували кількість педагогічних ставок, скільки працівників в системі працює, скільки працівників в системі працює. Не знаю, а треба знати. А працює 1120 чоловік. 1120 чоловік. Їм треба дати раду. Вам мало четвертої школи цих мітингів. А то буде кожного дня будуть ці мітинги. З кожної школи. 22 установи підпорядкування.
І ви отак от просто, улибаєсь, виносите на посмішище це рішення. Як на посмішище? На посмішище. Саме на себе. Це повна автономія. Стидно це повинно бути. Понимаєте? Не можна. Якщо працює автономія, не можна лізти туди, де не знаєш, де не розумієшся на системі. Не можна рушити систему. Ви можете це зрозуміти. Я в Фіатін його не полізу, бо я там нічого не знаю. А він лізе в освіту. Інженер з безпеки праці у вас є на сьогоднішній день? Інженера з безпеки праці у нас немає на сьогоднішній день. А як вони? От сьогодні? Штатна структура є, інженера з безпеки праці немає. Ви чуєте, що ви задаєте, яке ви питання задаєте? Яке питання, така й відповідь. Інженера з безпеки праці немає. Інженер з охорони праці є. І людина працює. З охорони праці? Є. Штатна посада? Штатна посада є і фізична особа є. І робота проводилася, і проводиться, і буде проводитися. І в школах зараз кожна людина, кожен заступник проходить навчання у... Це по нормативам так положено, ви розумієте? Правильно, по нормативам. Так і для чого він тоді нужен відділі освіти, якщо в школах буде людина, яка другі людина? Я ще раз вам кажу, що там, де персоналу більше 50, візьміть, підніміть закон про охорону праці. Там, де є більше 50 осіб, персоналу, працівників, повинен бути інженер з охорони праці. Так не краще, коли ця одна одиниця на всі школи буде у відділі освіти. А навчання з охорони праці проходять набагато більше. Більше, звісно. Керівник є набагато. Ні. Мова йде про технічну звільнену ставку. По закону про охорону праці, там, де чисельність. Зараз всі школи формують штатні одиниці, значить ми всі виставимо по одиниці, давайте фінансувати в кожній школі, де є така кількість працівників, тоді от інженер. Тобто все рівно ми десь уже ж там не беремо, але я вважаю, ну, не буде. Він буде обслужувати ці школи. Він не обслуговує всі школи. Зараз він організовує роботу по всім школах. Трапляються нечасні випадки. Ні, так ми включаємо його в усі комісії, там, де обстеження осінні. Повинен бути представник вищестоящої організації комісії. Весняний огляд будівель, скрізь людина, ну, та... Як можна лізти туди, де не розумієшся? Я взагалі... Ні, якщо ви хочете паралізувати повністю, через два місяці ви повернетеся, ви будете розширяти всю структуру. Просто незрозуміло, дійсно, ну, скажімо. Я живу, бухгалтерська служба, я зі спеціалістами теж розмовляла. В такому складі два прибиральника ми не можемо рахувати. Вони, я ж кажу, що не може в такому складі існувати ця структура. Хоч як би там хотілося, не хотілося, вам, мені теж. Галина Григорьевна, як би нам хотілося, не хотілося. Мы в первую очередь говорим об экономии бюджета. Это бюджет города. Нет, мы его же разумно надо экономить. Конечно, разумно. Мы начинаем. Но не парализовать вот заседание выконкома по 4-й школе шло, как говорят, красная нить прошло экономия. Мы боролись в первую очередь за экономию. Анатолий, есть нормативная база. Если финансирование идет не меньше 20%, потому что вам ничего не сделали. Я не спорю, но мы в первую очередь боролись за экономию бюджета. За экономию бюджета, так, боролись за экономию. Вы знаете, за что боролись? За то, чтобы субвенция в город пришла на эту школу. Боролись не за экономию бюджета. Она не придет. Она не придет общий, на эту как школу. Это общее количество детей есть, есть. Но на эту школу она не придет. Общее-то количество все равно есть. А началось это с того, что не надо было открывать первый класс дополнительно в первой школе, четвертым по счету. И я на этой комиссии здесь сидел, и я был категорически против. Куда пошли эти дети? Они туда пошли. Но мы прикрылись законом вот так про освиту и сказали, там же братик, мы туда сестричку берем. А если мы откроем юридический документ, это как называется? Причинно-следственная связь. Мы первично нарушили закон, а потом мы его продолжаем нарушать. Вот это дети разбежались. Анатолий Юрьевич, я казала такого на выконкоме. Я начала оптимизацию 3 года назад. С себя надо начинать. Я с себя начала. Вот и все, и мы об этом и говорили. 3 года назад у меня было 24,8 наполняемой в школе. Сейчас она 28. Понимаете? Вы думаете, мне не больно было? Или кому-то другому? Нет, как учитель, я вас понимаю, что... Как директор, я вас понимаю, что зайти в класс, где 35 человек, зайти в класс, где 15 человек. Я это прекрасно понимаю.
Ну тогда закон надо выполнять, весь закон надо выполнять, а не кусочками. Это все, о чем я всегда говорю на комиссии. Закон надо выполнять, закон надо выполнять полностью. Не кусочками, полностью. Где нам выгодно. И вот где выгодно, мы выполняем, где не выгодно, мы не выполняем. И нужно, чтобы субвенция державная покрывала расходы. Я тогда, бюджет, вот, без всяких, я тогда Анатолия Васильевича спросил, насколько человек рассчитана первая школа. Какой был ответ, вот сидящие все здесь, мне был ответ, но они же в очереди не стоят в туалет. Ребята, ну это же не ответ, это же бред, правильно? Есть насколько она рассчитана? Есть потужность школы. А там набрано шановные, на 150 человек, чи на 30 до структури. Так у нас, якщо менше в класі, це порушення, а якщо більше, там же чітко в законі прописано, не більше 30 осіб в класі. Якщо виконувати закон, давайте ви виконуєте. Тут може порушувати, а там не може. В цій школі ми розрішаємо, в цій школі ми не розрішаємо. Если выполняем закон, открываем закон, читаем и выполняем. Мова тільки про новые классы, те, які набираются вновь. Десятый класс, він набирается вновь. Ну, вибачте, діти, дорослі. Мова про навчальну закладу, то я не доработал администрацию, это понятно. Понятно. Но для этого была структура, структура была ГРАНО, которая должна была их вызвать, стали, и чтобы они работали. Целый год был, и у тех, и у тех. Был для того, чтобы работать. И у структуры, которой даны права от засновника, от міської ради. Заступник даже не пішла виконуючим обов'язки, щоб не брати відповідальність за це питання. У вас прогнозировано, скільки буде у вас на наступному році? Та ні, прогнозировано. Да, і там прогнозировано. Везде. Ви ж ці дані здали в ГРАНО? Там теж прогнозировали, скільки там буде? Везде прогнозировали. Ну от і все, ми прийшли к ответу. Но ніхто прогноз не провірив. А в прогнозі всегда 25 не стоїть, можете проверити. У мене питання. Давайте повернемось до структури. Раз ми зацепили цю тему, я хотів би ще одне питання задати. Хто відповість, допустимо, хоч Анатолій Васильович, хоч ви, будь ласка, я проти не буду. Скажіть, будь ласка, ці діти наказом переведені в 10 клас. Є такий наказ? Є, звісно, і підписано. Хто візьме відповідальність про відрахування їх із школ? Це порушення закону. Кримінальна відповідальність на людей. Та не морочте ви голову. Що не морочте? Ну не морочте ви собі голову і все остальне. Понімаєте? Ну як не морочте голову? Ви яке ви питання задаєте? Всі діти в кінці навчального року рішенням педагогічної ради переводяться, бо вони успішно пройшли навчальний рік. Все. Вони переведені до 10 класу цієї школи. Але повноваження міської, вибачте, міського засновника, делеговані повноваження виконавчому комітету, передбачено, що кожного року затверджується мережа класів, мережа шкіл, мережа класів затверджується. І тарифікація на кожен навчальний рік. Мережа класів. Ну, не перебувайте. І тарифікація кожного навчального року. Так от, у березні місяці було сказано, ребята, правила ігри однакові для всіх, по 25 дітей в класі, і не менше. І всі іграли по цим правилам. І восьма школа бігала по милі, шукала дітей, і друга школа добирала дітей собі, третя спокійно, перша спокійно, п'ята нормально набрали все, а ті бігали, шукали. А четверта школа, враховуючи досвід минулого року, вони сиділи і рахували, да, ребята, нам вдалося в минулому році при 9 відкрити, а зараз ми реально бачимо, що у нас своїх 13, пару чоловік ще добуде, там 15-16 дітей, і все, в два рази більше, ніж в минулому році. А ні, що нам відкриють клас, що нам бігати про? І вони не пішли ні в 6-ту школу, ні в 9-ту школу, ні в інші школи не пішли. Вони просто сиділи, ждали, щоб відкрити, так би мовити, старі методи свої. Я з вами солідарний. Понімаєте? А те, що, я закінчу. А те, що говориться про те, що куди відділ освіти дивився, то відділ освіти проводить регулярно, систематично наради. Якщо не щотижня, то 2-3 рази на місяць. І ці питання мережі кожного разу практично піднімаються, розумієте? І я не маю права, і не те, що права, а я не повинен формувати їм клас. Я не повинен їм формувати клас. Вони – це підколектив, це класний керівник, це вчителі, це адміністрація, в першу чергу, повинна була організувати роботу. А ви задаєте питання, куди відділ освіти дивитися. Відділ освіти хватає, куди дивитися. Не думайте, що він тільки повинен думати, як четверту школу клас формувати.
А що стосується першої школи, то скажіть спасибі колективу тому, який готує переможців, який готує... Тільки в першій школі переможців. Їх по всій школі хватає. Їх хватає. Їх хватає. Але ж, Олександр Павлович, ви ж не знаєте статистику. Ви ж скільки із 23 переможців обласних олімпіад третього рівня, скільки із першої школи? Ви знаєте це? А ви візьміть загальну кількість дітей в школі. Правильно. І зробіть відсоток. Правильно. Так от скажіть спасибо. Я вам скажу, в інших школах навіть більше виходить. Якщо в них кількість дітей менше, а призерів більше. Покажіть. Ну покажіть мені це дані. Ну навіщо ви це говорите? Ну йолки-палки. Ну, у нас виходить призери, переможці тільки в першій школі. Та не тільки в першій школі, але є ж результати. 34 є, республіка, його власне, і дитини вище, 30 дітей. Але ви говорите про переповненість. Якби це погіршувало якість навчання, я згоден з вами. Але ж якість навчання достатньо, там, розумієте? І батьки то віддають свої дітей, і просяться. І четвертий клас, перший клас, четвертий. Обов'язково треба було відкривати, і це правильне рішення було. В цьому році додатково, ну як додатково, коли всі, коли всі школи понабирали дітей, вже сформовані були класи, і в цьому році в третій школі виявили батьки бажання більше в цьому році в третій школі бути. Немає питань, правильно це, і ми повинні це враховувати. А ми говоримо про... Олександр, ну, з приводу... Справа в тому, що... справа в тому, що... Давайте я закінчу те, що ми почали з Анатолієм Васильовичем. Стосовно першого класу. От в першій школі відкрили ще один четвертий клас. Якби там четвертий клас не відкрили, а відкрили в інших школах, де є, ну, менша кількість дітей, але потужність школи дозволяє. Ну, чому не можна це? Можна було це зробити. Так, а для чого порушувати потужність школи? Можна було б зробити це. Але ж, якби там були заяви батьків, якби батьки намагалися... Я ж не можу заяви бути тільки угодно, так це не значить, що ми дозволяємо. Ми ж не будемо відкривати, допустимо, заяв буде ще на п'ятий клас у цій школі, ми будемо його відкривати, а інші школи хоча. Ні, при цьому ж кожна школа набрала, сформувала свою мережу, розумієте? Якщо у шостій школі по одному класу кожного року набирається, то там не може бути ніяк. А чому до уваги не береться потужність школи? От чому? Це не маленький фактор. Як не береться? Ну ви ж берете до уваги. Ну а я ж вам не пояснюю. А батьки не беруть до уваги, а батьки віддають до вчителя. Так поясніть батькам, що потужність не можна перевірити. А вони хочуть у певній школі. Я тільки з вашою допомогою можу це пояснити. Ну пояснити. Як пояснити? Ну вони живуть тут, а рядом коло першої школи. Що, треба йти в восьму школу? Там половина дітей, там саме головне, що розташування школи – центр міста. З будь-якої точки міста до вечора доїхати. Я думаю, що з восьмої сотні я б не їхав у першу школу, чесне слово. Або з Гусинки в першу школу. Якщо є Гусинка, смисл. Центр. Давай з дачного поїдемо на восьму. Тоді давай зробимо аналіз. Я візьму свій проблем. По маршрутками. Ти його посади і повези на восьму. Восьмим час мій провулок. З мого провулка дитина пішла в першу школу. Скажи мені, в шосту школу гораздо ближче. А чому вони туди пішли? Ну, а ви стояли лучше. Батьків. Я, чим шоста? Можна, як воно раніше? Можна я? П'ята, третя, правильно? Ну, самі лучші школи. І так само 11-та школа. Живуть біля 11-ти, йдуть у першу. Там же є ці елітні школи. Ну, ти согласен? Ну, так, а як? Ну, так потужність теж треба продовувати. Ще два слова, що стосується потужність. Потужність навчального закладу зміняється вже досить таки відносно, абсолютно відносно. Чому? Чому? Воно постійно змінюється. Коли будувалася третя школа, то там потужність навчального закладу була 1251 дитина. З розрахунку, що в кожному класі, в кожному із 33 класів навчається 40 дітей. Це була проєктна потужність. Можна я добавлю? У мене 1176, але зараз більше 960, я можу по цим навчальним. Звичайно, правильно. Зараз, якщо брати 33 класи, то 990 максимум на 33 класи. Третя школа розрахована. 1251 і 990. Разниця є? Є. А цифра йде. Що проєктна потужність заклад, розумієте? Ну, нормативи змінилися. А чому ми беремо тоді закон? О, тут ми виконуємо, а тут ми глаза закриваємо. Чому так? А де ми закриваємо? Ну, от якщо потужність по нормативам, по теперішнім, должна бути скільки там, 800 чоловік? Ну. А їх там 930. Ви ж не зрозуміли, про що я вам казав. Що потужність закладу 1250,
Була, нормативи помінялися, тепер, а тепер вона повинна бути 990 проєктна потужність, а вона залишається 1250. Він не про це каже, він каже зовсім про інше. Він каже про те, що чи враховується потужність на сьогоднішній день при формуванні мережі. Враховується, враховується. Звичайно, і вже при формуванні мережі цього року регулювалося це питання. І саме тому, з урахуванням іменно потужності на сьогодні, формувалась мережа. Там, де є запас, місця, звідки, немає ніяких заперечень. Там, де запасу немає, вже в цьому році не відкривались стрічні класи. І ми не брали людей лише тому, що туди подані заяви. Тому що, так як ви кажете, є потужність. Ну, я це питання задавав, оце ви мені відповіли, дякую. Оце було і враховано вже в цьому році. В цьому році, так. Саме тому формувалась навесні проєктна попередня мережа, уже з урахуванням цих показників. Саме тому внесли зміни по дошкільній освіті, що в групі повинно бути 20-25. Спеціальних там 15, і вже більше ми не формували. Уже не, ми обмежили, наприклад, там по калинки, що 40 дітей група, вже цього нема. І по школам те саме. Потужність враховується. Та в цьому році вже учні. Ну, звісно. І машина розпочається з дитсадка, переходять до школи, правильно? Як був струмочок, пішло в 8-му школу, усі вчитать туди і по. Ні, ну розумієш, подаються в родителі наші, сішов садіку, були всі пішли у восьму. Ні, розумієш, Віталія, у родителі є що своє. Ти їдеш на роботу, дитину посадив, привіз там чи в гімназію, чи в першу. Це теж фактор такий. На наприклад, людина працює на дачному і поряд п'ята школа. Йому простіше посадив, він кожне утро їде на роботу, він дитину посадив і поряд дитина. Вона з школи прийшла зразу. Підтвердженням тих слів, що я сказав, ви собі порозсуждайте, це і є оця епопея по ОТГ. Тому що ми коли зробили оцей аналіз, про який ви кажете, на роботу і дітей ми побачили, що у нас 300 дітей в наших школах навчаються з ОТГ. Тому і виникло питання, що ми спочатку забезпечуємо своїх дітей, міських дітей, а потім на вільні місця в межах потужності закладу приймаємо інших дітей, не обмежуючи інші права. Звичайно, якщо напишуть у першу школу ще 200 заяв, то ми їх приймати не будемо, тому що школа не резинова, не може вмістити ну, так, більше, питання, ніж є навчальних класів, обслуговуючих приміщень і таке інше. Не можна це робити. І це на сьогодні враховано і по школам, і по дошкільним закладам. И родители же ее учитывают. Почему ребенка попрут в первую школу, грубо говоря, а не в шестую? Потому что он закончит 9 классов и из 9 перейдет в 10. Ну, и не надо ему будет потом в шестой куда-то уходить. Да, вот еще в чем дело. Да, все полно. Ну, тут же, понимаешь, так вот, понимаешь ситуация дуже интересная. Если дитина початкові класи, ну, перший клас ще родителі водять, а некоторі не можуть водити, просять старшокласників відвести в школу. А якщо на маршрутці дитині їхати чи вести на своєму транспорті, це вже проблема виходить. То я вважаю, що все-таки краще ходити в шосту школу, наприклад, ну, чи ще яку іншу, там, якщо ти поряд живеш. А потім перейти не проблема, переходять. Проблема. Та нема проблем. А як нема наші діти або переходили в гімназію і прекрасно, і медалісти. Значить, вони, не один чоловік перейшов. Як з класу переходить 2-3 чоловіки і другий колектив, зовсім проблема. А це вже залежить від педагогічного колективу. Це все одно для дитини це проблема. Якщо вона була тут в колективі, потім вона... Я согласен, ну, дитині привикнуть складніше. Ну, так, да. Ну, тут для цього є педагоги, які до дитини прорвати. Ще ремарка з приводу перевиду. Дивіться, ми учнів 9 класів, відповідно до нормативного документу, всіх переводимо в 10 клас. Але ж частина йде на коледж, частина йде на центр ПТО, ліцей, а переведені вони всі в 10 клас. Частин, хтось йде в іншу школу, бо ну, місце... Вони за власними заявами переходять у інші ну, заклади. Маю на увазі переведені вони всі. Ну, понятно, ну, це зрозуміло. А як буде з тими дітьми, що, допустимо, у вас повернулись до четвертої, їх перевели, а вони не хочуть нікуди. Це вже робота адміністрації.
Ви ж зрозумієте, якщо клас не може фінансуватися, ви немає ні тарифікації на цей клас, немає ні фінансування. А перевірте, не всі вони. Але ну, хорошо, беремо статут, відкриваємо статут. В статуті прописано ЗОШ такого-то ступеня, першого-третього ступеня, номер 4. Ну, і там іде перелік від такого по такий клас. Якщо ми прибираємо один клас, нам що, статут переробити? Зачим? Вона і залишена наступний рік. А ти нічого не могла відкрити, знову ступінь не понижується. Як була першого-третя ступеня, так вона і є. На наступний рік вони наберуть, у них буде 10-й клас, а не буде 11-го класу. Через рік буде і 10-й, і 11-й клас, розумієте? Друга школа так само, вона один рік не змогла набрати клас, не змогла сформувати клас. Але вона на наступний рік мобілізувалася, набрала і зараз вирівнялася ситуація. Хай вони хоч один раз фінансування на школу витягнуть. Якби не відкритий був минулому році клас при 9 учнях, я гарантую, що в цьому році вони 25 дітей набрали. А так вони просто надіялися, що прокатіли раз, прокатіть і два. Тут 50 на 50, проблема будет в том, что на следующий год родители из 9 класса в 10 уже будут бегать.